Сначала я играл на флейте, но потом мне захотелось еще на пианино. После пианино я перешел на саксофон. Но мне на нем стало не так тяжело играть, потому что на нем такая же аппликатура и такие же кнопки. Угу. Такой же величины почти. Як звучить саксофон в оркестрі, як загладжує гострі кути у загальному виконанні джазових композицій, знає неперевершений Володимир Марховський. Втім, маестро не виділяє цей інструмент серед інших. Праздник саксофона – это, конечно, хорошо. Золотистые саксофоны, золотые ребята. Все группы лидирующие, потому что оркестр – это вместе, все вместе. Літл Бенд під керівництвом Володимира Марховського зростив вже декілька поколінь музикантів. Кожен виступ стає помітним. Настільки яскраво колектив представляє улюблену музику. Вони приходять в оркестр ще маленькими, і перше, чому навчаються діти – це любити музику, незалежно від того, на якому інструменті грають. Штрихи. Штрихи лучше. Головне – штрихи. Стаката, легата. Зараз, коли репетиції відбуваються у скороченому режимі і не всі музиканти присутні, композиції все одно відпрацьовують як треба. І два саксофони можуть замінити цілу групу, бо ці діти вже музиканти-універсали. Руководитель у нас взагалі добрий, він дуже шутник, як і ми всі. Ми дуже підходимо друг другу. Аня грає на саксофоні вже 4 роки. В її творчому багажі багато концертів і фестивалів, та ще більш виступів попереду. Нужно ехать на фестивали, потому что там сцена большая, что тебя могут слушать почти вся страна, что ты можешь быть популярной. Своя історія вибору інструменту є професійного музиканта Олексія Чупікова. У дитинстві він грав на фортепіано і лише у 20 років взяв у руки саксофон. Саксофон річ не така легка, важить до 3 кілограмів. Це метал, да, з латуні він робиться, там різні сплави буває. З домішками серебра. Звук саксофону, він взагалі дуже від багатьох факторів залежить. Мундштуки теж бувають різні. Дивно, що саксофон відносять до групи дерев'яних, адже він цілком металевий. Секрет зберігається вже 180 років з дня створення інструменту спадковим майстром Адольфом Саксом. Новинку оцінив тоді сам Гектор Берліоз. Але ані Сакс, ані Берліоз не могли уявити, яка доля чекає на цей витвір мистецтва. Як він з часом підкорить різноманітні стилі і витончить смаки. Музика.